Доброго дня, компанія Rain Technology. Зараз у нас 4 барабана. Вінсейпер Рот 100 на 450, 2010, 2009, без електроніки, механічно, тут залишки електроніки залишились. Зробили капіталку редуктора, там вже поміняли. Робилась турбіна, повністю реставрація без построй. По гідравліки поміняли тільки отут ремкомплект. Запустили барабани, бувши в використанні старі після ремонту. Нагадую, зараз у нас тут вже 50. Це ось так працює, навіть в літрі. Їх не здуває. Нагадую, Одеська область і дуже цінні.